Запорізька область – прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї? На тимчасово захоплених територіях Запорізької області триває шабаш, що загарбники називають референдумом. Замість виборчих дільниць колаборанти ходять просто додому до людей у супровіді озброєних орків та змушують ставити підписи під дулами автоматів. Та ось і спроби ворога провести так зване народне голосування – вже звичний провал. Більша частина населення виїхала на підконтрольні українські території, а ті, хто не зміг, уникають зустрічі з непроханими гостями. Сьогодні 3/4 населення тимчасово окупованих територій виїхало або на вільні землі України, або за кордон. Тобто навіть математично неможливо довести, що проголосувала більшість населення чи значна частина населення. Людей там фізично немає. По-друге, спроби проведення так званого референдуму юридично нікчемні. Ані в українському, ані тим паче в російському законодавстві немає законів про місцеві референдуми. За інформацією жителів тимчасово окупованих районів, деякі з учасників міні-загонів – приїжджі, адже зовсім не орієнтуються у місцевості, плутаються у вулицях та районах. Показово також, що зайди навіть не намагаються імітувати легітимне волевиявлення. Орноносці не просять пред'явити паспорт чи будь-який інший документ. Проводять голосування навіть на лавках біля під'їздів та нахабно ходять по квартирам. І якщо громадяни не відчиняють двері, посіпаки позначають оселі спеціальними позначками. Загарбники щосили намагаються приховати та покращити провальні результати псевдореферендуму. В хід пішли навіть учасники так званих добровольчих формувань, створених з місцевих зрадників. Вони активно беруть участь у зйомці пропагандистських відео та імітують підтримку в проведенні голосування. Голова Запорізької ОВА зазначає, усі тимчасово захоплені території назавжди залишаться українськими, а отже результати будь-яких псевдореферендумів є незаконними. Тому результати псевдореферендуму цілком зрозуміли. Російська пропаганда оголосить фейкові цифри, які Кремль буде використовувати для подальших маніпуляцій. В цьому нічого нового. Вони так само обирають себе у своїй країні вже десятиліттями. Стосовно таких дій окупантів, у нас є дуже чітка позиція. Це не що інше, як спеціальна інформаційна операція, яка має легалізувати захоплення російськими військами українських територій, а також надати окупантам формальне право мобілізовувати в російську армію чоловіків з окупованих українських земель. Служба безпеки України встановила особи понад 1000 ворожих силовиків, що планують залучити до охорони псевдоголосування. Серед них підрозділи так званих Росгвардії та військової поліції. Допомагати їм мають колаборанти, а також приватні охоронні фірми, підконтрольні спецслужбам РФ. Крім того, СБУ отримала повний список ворожих поплічників, що погодились очолити так звані терзбіркоми. Ідентифіковано понад 400 зрадників. Правоохоронці закликають громадян на тимчасово захоплених територіях надсилати всю відому інформацію про псевдореферендум. В нагоді можуть стати будь-які дані – прізвища організаторів, колаборантів та учасників, факти примусу та фальсифікації, місця проведення тощо. Поділитись інформацією можна в чат-боті телеграм-каналу. Його назва вказана на екрані. СБУ гарантує конфіденційність та ретельне опрацювання кожного повідомлення. Українська влада вкотре закликає мешканців тимчасово окупованих територій максимально уникати участі у псевдореферендумах та за можливості змінити місце перебування на ці дні.